У Чернівцях група людей у масках зірвали показ фільму про представників ЛГБТ-спільнот. Кінострічка мала на меті показати участь представників сексуальних меншин в революційних подіях в Україні. Учасники правого сектору та Азову відреагували на це грубою силою та погрозами. В мистецькому просторі «Бункер», що по вулиці Героїв Майдану, на вечір 18 жовтня запланували показ фільму про участь гей-спільнот в Революції Гідності. Однак розпочати показ стрічки так і не вдалося. На моєму Майдані не було підарасів. І на моєму сході теж їх прошу. І на сході де я? Так само, я не толерантний. Підарас є підарас. Але ЛГБТ – це така сама спільнота. Я вас вітаю. Яка сама? Так, яка сама, така сама, як ми з вами як всі. Як я з вами? Так. Ні, я нормальний, я гетеросексуальний, я не... А хто диктує нам норму? Люди в камуфляжі, загороджуючи в кінопроектор та проявляючи відверту агресію, перешкоджали показу кінострічки. Крім того, ці так звані активісти вдавалися до гострої критики, осуду та навіть погроз життю. Ті ребята лігли на Майдані. Якщо ви що, то ще хоч раз будете тут такої проводити, ви ляжете тут. А ви думаєте, що серед них не могли бути геї? Я не думаю, що хоч одна людина пов'яже себе з підарасом. Ну, чесно вам кажу. Але якщо були? Я їх вітаю, вони мертві. Ну, полягли на Майдані також. Про побачене та пережите вчора учасники ЛГБТ-спільнот розповіли журналістам на сходах ратуші. Справа інтернаціональна. Це взагалі ганьба для області. Це вже в новинах якби всеукраїнських, національних. Це ганьба поліції. І ми, в принципі, от не знаємо, наприклад, чи можна тепер проводити концерт, скажімо, безпечно. Чи на цей концерт прийдуть скінхеди, вони скажуть, що ви слухаєте неправильну музику, ви робите те, ну і просто хочуть битися. За словами членів сексуальних меншинств, у них була офіційна попередня домовленість з поліцією про забезпечення проведення заходу та патрулювання ситуації. Однак поліція зі своїм завданням не впоралась, кажуть активісти. У одного з радикально налаштованих молодиків був ніж, він почав його витягувати. Вона сказала, що це побачив поліцейський, він на це не відреагував. Плюс я особисто знайшов потім біту, просто якби бейсбольну біту, яка була схована. До речі, я її показав працівникам поліції. І поліція, там є, до речі, потім прізвище патрульного, журналістка знімала, просто сказав, давайте я то сховаю і засунув собі в рукав, і отак собі вийшов поліцейський. Вже після інциденту радикали почали переслідувати відвідувачів заходу. Дехто навіть отримав фізичні травми, зокрема й громадянин Німеччини. В прес-службі патрульної поліції повідомили про затримання кількох молодиків за фактом побиття. А от коментувати свої дії на місці інциденту правоохоронці відмовляються. Проводиться перевірка. Тим часом активісти заявили, кінопоказ відбудеться. Думаємо, як убезпечити. Ми вже не можемо покластися на поліцію, на жаль. І ми думаємо, як убезпечити цей захід в майбутньому. Він відбудеться буквально в найближчі дні, можливо, навіть післязавтра. Про подальший перебіг подій дивіться у наступних сюжетах. Іван Бочулинський, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».Чернігівський спортсмен довів – неможливе, можливо. 17-річний Данило Козлов, вихованець клубу «Рукопашний бій», наприкінці вересня у Грузії завоював титул чемпіона світу з панкраціону. На такому рівні змагань хлопець був вперше та тепер сподівається, що не востаннє. Боротьба за перемогу була нелегкою, розповідає спортсмен, особливо у фіналі, коли зустрівся з суперником з Росії. І це був фінальний бой. Там был довольно-таки опытный боец, которым пришлось, как я говорил, уже провести, надо было над ним поработать, потому что боец был довольно-таки быстрый, у него были борцовские навыки и навыки стойки, поэтому нужно было как-то думать, что с ним делать. И во время боя я уже старался как-то зарабатывать баллы, никто не рисковал толком и старались как-то за последний балл бороться. Прошло где-то 3 минуты, я выигрывал с счетом 4-1, и потом он понял, что он проигрывает, и последние 2 минуты уже мы довольно-таки сильно, было такое соперничество было, которое надо было
вже поработати ці дві останні хвилини. Завдяки впевненості у собі та щоденним тренуванням спортсмен досяг успіху. Данило Козлов – сирота. Його підтримують бабуся та дідусь, котрі вкладають в нього всі свої сили. У великий спорт, що 8-річним хлопчиком його привів саме дідусь. Тоді, зізнається Данило, і подумати не міг, що в 17 стане чемпіоном світу. Ще 5 років тому в змаганнях були самі лише програші. Тоді й виникло запитання, а чи варто продовжувати займатися спортом далі? Відповідь допоміг знайти тренер. Я йому сказав, що у тебе є талант, ти займаєшся настойчиво, тому все повинно далі пойти добре. І ці кілька років от пройшли, і зараз вже на протяжении там 4-5 лет практически все соревнования он победитель или в призах. Поэтому руки слаживать не надо, не получается, приложить больше старания и все получится. З нагоди перемоги керівництво клубу подарувало Данилові Козлову перстень чемпіона. Загалом Чернівщину на змаганнях представляли 7 учасників. З них 5 поповнили медалями скарбничку України. Відтепер спортсмени розпочнуть підготовку до Кубку України з панкратіону, що пройде в Харкові на початку грудня.